Хотів би доповісти стан справ матеріально-технічного забезпечення. Чому? Тому що різного роду вже з'являються розмови про те, що підприємці, підприємства, фермерські господарства здають гроші на підтримку територіальної оборони, на підтримку Збройних сил України, зокрема і в міську раду, і в інші місця, і на розрахунковий рахунок, і про те, що куди використовуються ці кошти. Тому що в мою сторону звинувачення йдуть, що я їх десь дів, кудись там витратив. Хотів би доповісти, що дякую підприємцям, звичайним людям, фермерським господарствам, потім великому бізнесу, які допомагають нашим Збройним силам, і зокрема територіальній обороні, здали коштів дійсно багато. Назвемо так, вже більше мільйона гривень кошти є. Ми вчора вже відкрили розрахункові рахунки, благодійний розрахунковий рахунок в гривні, благодійний розрахунковий рахунок в євро, тому що у нас є друзі з-за кордону, з Європи, зокрема, які хочуть допомагати Смілянській територіальній громаді. Це і наше місто-побратим Йонова, яка на сесії своєї міської ради прийняла рішення в підтримку нашої Смілянської громади підтримати фінансово в розмірі 50 тисяч євро. Поки що ми ці кошти не отримали. Але відкрили рахунок, отримаємо кошти. Звичайно, я особисто або ми всі разом відзвітуємося за ці використані ці кошти. На сьогоднішній день я хотів би прозвітуватися, що в основному, куди витрачені ці кошти. Ми закупили резерв паливно-мастильних матеріалів. Ви сьогодні бачите, яка ціна на паливно-мастильні матеріали. Ми закупили для потреб територіальної оборони, для потреб добровольчих батальйонів, для потреб Збройних сил України. Ми сьогодні заправляємо автобуси, військомат, пожежників, поліція звертається для забезпечення необхідного мінімального спектру обслуговування. Відправляємо з військомату автобуси, які роз'їжджаються по всій Україні, по військовим частинам. Це щоденно декілька відправок на день. 2, 3, 4, 5. Потім ми відправляємо автобуси на територіальну оборону. Це дуже великий об'єм палива. Я хочу сказати, що ми тільки палива купили більше як на мільйон гривень. Всі інші кошти є в необхідності. Якщо потрібно там якийсь перелік ліків, якісь продукти харчування, тому що ми годуємо військову частину, роту охорони, я повторюся, і військомат, і біженців, ми з цих коштів використовуємо. Я не буду зараз оголошувати прізвища тих меценатів, підприємців, тих голів фермерських господарств, які здали і в якій сумі. Я думаю, закінчиться війна, ми обов'язково оголосимо всіх людей, їх дуже багато, цих людей, які допомагають, і обов'язково відзвітуємося за кожну копійку. Я хотів би просто сказати, і повірте, що кошти особисто я ці нікуди не використовую на особисті потреби, тому що з'являються розмови: Ананко вкрав, Ананко забрав, Ананко щось інше. Не вкраду жодної копійки, обіцяю, тим паче в такий стан. Не заберу ні жодної копійки, обіцяю. Свої кошти також даю і сімейні, і свої особисті. Завтра ми проведемо нараду з представниками органів місцевого самоврядування, поспілкуємося з людьми, я про стан справ доповім, як у нас буде, тому що ми не знаємо, які надходження будуть в бюджет. Я розумію, в людей зараз стоїть бізнес, підприємці стоять, нема що обезпечити роботу цих підприємств, підприємств критичної інфраструктури. Ми обов'язково, це першочергове, що ми потрібно зробити. А ці кошти меценатів і підприємців ми, звичайно, направляємо тільки на Збройні сили, на територіальну оборону нашого міста, територіальну оборону області, для того, щоб не було затримок. Тому хотів би всім подякувати за те, що відгукнулися. У нас точка збору по готівковим коштам була в магазині «Макс» у Тетяни Івченко. На сьогодні ми закриваємо, ми відкрили благодійний рахунок. Благодійний рахунок буде розміщено на телеграм-каналі, в засобах масової інформації, у Фейсбук. Ми розмістимо благодійний рахунок. Хто хоче долучитися, може перераховувати. І потім ми по безготівковому рахунку вже будемо використовувати ці кошти і будемо, звичайно, звітуватися. Закінчиться війна, ми за кожну копійку обов'язково відзвітуємось і розкажемо людям, куди ми їх потратили.